21 січня 2018 року до нас, до працівників служби, звернулася особа Шепетівського району, яка повідомила, що в нього вимагають хабара за працевлаштування в роботу, на роботу у районний сектор Державної служби з надзвичайних ситуацій. 23 травня під час отримання першої частини неправомірної вигоди хабарника було затримано у службовому кабінеті. Керівник районного сектору затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368. Санкція статті 368 частиною 3 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати посади та займатися певною діяльністю терміном до 3 років, а також з конфіскацією майна та спеціальною конфіскацією. Неодноразово надходила інформація по даному нашому працівнику. На ці факти ми реагували і згідно повноважень передавали вказану інформацію до правоохоронних органів.